ти попала добре, хто ти зробив? Машка, ти сама вчора вмитися забила. Що случилось? За що ти її так, Даша? Це не Даша, це я. Ти ж завжди дома класишся. От я тобі допомогла, щоб ти не опоздала. Я тобі точно опоздаю. Если вообще куда-нибудь пойду. Если ты никуда не пойдешь, посиди с пуговкой, пока я детский сад не найду ей. Ей не в детский сад, а в зоопарк надо.